День пам'яті в Україні згадують за вибух захисників Донецького аеропорту. Доки Росія не припинить агресії, Борис Джонсон про неможливість нормальних відносин з Москвою. Екологізація Піднебесної у Китаї хочуть заборонити одноразовий пластик. 12 в Україні. На Інтері новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. На сході країни знову втрати. Минулої доби загинув один український військовий, повідомили у штабі. Окупанти здійснили 11 обстрілів. Найскладніша ситуація на півночі зони ООС. Ворог бив з артилерії та важких мінометів у районі Оріхового на Луганщині. Випустили майже півсотні снарядів. Сьогодні на лінії розмежування дві вогневі атаки з гранатометів окупанти цілили по Травневому та Луганському. Стало відоме ім'я військовослужбовця, який загинув на сході 18 січня. Від снайперської кулі російських окупантів поліг воїн 72-ї бригади чорних запорожців, старший солдат Валерій Закусило. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Валерій Закусило з Житомирщини, йому було 32 роки. У нього лишилися дружина і дві доньки. Зазначимо, за тиждень це вже третій факт загибелі українського бійця від рук ворожих снайперів. Українських воїнів, полеглих у боях за Донецький аеропорт, вшановують в Україні. 20 січня 2015-го завершилася героїчна оборона Литовища, що тривала 242 дні. Цього дня російські окупанти підірвали найпівзруйнованіший термінал, стіни накрили останніх захисників ДАПу. Тієї доби загинули 58 наших героїв. Загалом за час оборони Литовища поклали життя щонайменше 109 українських захисників. Сьогодні в Міноборони відбулися жалобні заходи і зібралися родичі та побратими загиблих кіборгів. Старший лейтенант Зубков Іван Іванович. Молодший сержант Зулінський Сергій Миколайович. До Києва прибув міністр інфраструктури та доріг Ірану з офіційними вибаченнями через збитий літак міжнародних авіаліній України в Тегерані. Про це повідомив глава МЗС Вадим Пристайко. За його словами, з представником іранського уряду українська сторона планує обговорити питання передачі бортових самописців збитого Боїнга. На Херсонщині спецоперації із боротьби з організованою злочинністю. Співробітники прокуратури та СБУ проводять низку обшуків з метою пошуку доказів у справі Катерини Гандзюк. Керівнику злочинної організації, колишньому помічнику народного депутата попередніх скликань, який є фігурантом цієї справи, повідомлено про підозру, інформує прес-служба ГПУ. Нагадаю, організаторів та виконавців нападу на активістку засуджено до різних термінів позбавлення волі, але замовників досі не встановили. Трагедія на Закарпатті. Двоє рибалок провалилися під кригу. Чоловіки рибалили на штучному озері та не врахували, що крига занадто тонка. Інцидент трапився на очах ще одного риболова. Той викликав рятувальників. Перед цим намагався витягнути колег самостійно та марно. Майже 5 годин водолази діставали тіла з крижаної води. Загиблими виявилися батько та син з берегового. Рятувальники звертаються до жителів з проханням не ризикувати життям та не виходити на тонкий лід. На саміті в Берліні досягли прогресу щодо перемир'я у Лівії. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він сподівається, що це допоможе відновити роботу тамтешньої нафтової інфраструктури. Саміт щодо Лівії відбувся напередодні. У ньому взяли участь канцлерка Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон, держсекретар США Майк Помпео та інші лідери держав. Вони узгодили документ про врегулювання конфлікту в країні. Його має ухвалити ще Рада безпеки ООН. Я щойно повернувся із зустрічі в Берліні за участі більшості сторін, які мають можливість покращити життя лівійського народу. Був досягнутий прогрес щодо сталого припинення вогню, перемир'я. Попереду ще багато роботи, але я впевнений, що рівень насильства зменшиться і з'явиться можливість почати переговори.
Нормалізація відносин Великої Британії та Росії поки що неможлива. Про це заявив британський прем'єр Борис Джонсон. І наголосив, прогресу не буде, допоки Москва не припинить своєї дестабілізаційної діяльності, що становить загрозу для Сполученого Королівства та його союзників. Про розмову між главами двох держав, яка відбулася у кулуарах конференції щодо Лівії у Берліні, проінформувала прес-секретар Бориса Джонсона. Як відреагував Путін на слова британського прем'єра, вона не повідомила. Рекордний снігопад накрив канадський острів Ньюфаундленд. На допомогу тамтешнім надзвичайникам направляють до 200 військових, ще два армійські літаки та гелікоптери. Про це заявив міністр національної оборони Канади Харджіт Саджан. Нині тисячі осель внаслідок негоди залишаються без світла. У деяких районах оголосили надзвичайний стан. У місті Авалон насипало 3-метрові кучугури. Поруч зі мною живе старенький дідусь. Нещодавно після операції довелося допомогти йому відкопати двері. Самотужки він би не впорався ні за що. Намело більше, як на метр. Зараз саме час гуляти містом і насолоджуватися, адже це таке рідкісне видовище. Життя завмерло, вулиці просто потопають у заметах. І не пам'ятаю такого на своєму віку. 7 туристів зникли безвісти в Гімалаях. На зв'язок вони не виходять від минулої п'ятниці. Тоді через сильні снігопади і дощ зійшла лавина. Мандрівників востаннє бачили біля табору на горі Аннапурна на висоті 3200 метрів. Серед них 4 корейців і 3 їхніх провідників – громадян Непалу. У вихідні пошукову операцію довелося зупинити через снігопади. Нині рятувальники продовжили роботу. Одна людина загинула внаслідок шторму «Глорія», що пронісся над Іспанією. Зливи і снігопади обрушилися на схід країни. В аеропорту Аліканте скасували 150 рейсів. Синоптики кажуть, одноіменна провінція, а також Валенція і Балеарські острови потерпатимуть від негоди щонайменше до вівторка. У цих регіонах вже оголосили найвищий рівень небезпеки. Прогнозують вітер швидкістю 130 кілометрів за годину, а на узбережжі 7-метрові хвилі. Двоє поліцейських загинули, ще один поранений внаслідок стрілянини в місті Гонолулу на Гавайських островах. Копи прибули на виклик до одного з будинків поблизу пляжу Вайкікі. Там чоловік вдарив ножем власницю квартири, у якої орендував помешкання раніше. Зловмисник без бою здаватися не хотів, вийшов на вулицю та почав стріляти. Коли набої закінчилися, забарикадувався у будівлі та підпалив її. Вогонь швидко поширився на будинок по сусідству. За попередньою інформацією, стрілець згорів разом з будівлею. Мені дуже прикро сповіщати про трагічну втрату двох моїх колег. Я щиро співчуваю родинам загиблих офіцерів. На місці інциденту працюють найкращі експерти. Нам знадобиться кілька днів, щоб підтвердити смерть нападника. А в разі, якщо йому вдалося втекти, ми його знайдемо. Загадковий вірус. У Китаї зафіксували вже 3-ю смерть від невідомої форми пневмонії. Загалом на нову форму недуги захворіли понад 200 людей. 2 з них у критичному стані. Спалах зафіксували у місті Ухань ще на початку місяця. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції – коронавірус, який вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як передається хвороба. Не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. Тепер лікарі намагаються не допустити поширення вірусу всією країною. У деяких містах, на вокзалах і автостанціях встановили інфрачервоні термометри, щоб вчасно виявляти людей з лихоманкою. Наразі симптоми в більшості пацієнтів не викликають особливого занепокоєння. Серед людей, які з ними контактували, випадків зараження не виявлено. На нашу думку, у разі застосування належних заходів ми можемо запобігти епідемії та контролювати поширення вірусу. Заборону на одноразовий пластик вводять у Китаї, який вважають одним з найбільших світових забрудників довкілля. План з екологізації Піднебесної хочуть втілити за 5 років. До кінця 2020-го пластикові пакети зникнуть із супермаркетів та торгових центрів у великих містах Китаю. А ось вже за 2 роки обмеження торкнуться електронної торгівлі та експрес-доставок.
Фінальний етап з екологізації КНР 2025 рік. Тоді створять виробництва з розподілу, переробки та утилізації пластикових відходів. Виставку картин Вінсента Ван Гога відкрили в Тель-Авіві, але полотен там немає. Ця експозиція має назву «Цифровий Ван Гог». Для показу шедеврів організатори вирішили вдатися до новітніх технологій. Більше в наступному матеріалі. Створили все це цифрове диво у Бельгії. Неймовірний сплав мистецтва 19 століття із мультимедійними технологіями 21-го. Це не спроба, як кажуть організатори, підмінити живопис технікою. Це новий спосіб пізнання і усвідомлення мистецтва. За допомогою 3D-технологій картини буквально оживають. Більше як 2000 полотен створив Ван Гог. Виставити їх усі неможливо, не вистачить площі жодного приміщення. До того ж, багато творів у приватних колекціях. Але тут картини змінюють одна одну завдяки цифровим носіям. Можна побачити буквально всі. Від маловідомих нарисів до широко знаних, як ця – пшеничне поле із воронами. Її вважають останнім твором генія. Основний це факт в тому, що інтерес до Ван Гогу нікуди не ділся. Він як существував на протяжении десятків років і не ослабіває. До сих пор. Вот. Ну и с развитием новых технологий, видеотехнологий, в особенности можно передать то, що создавав Ван Гог, його творчество, несколько другими средствами. Для поціновувачів малярства щонайменше незвично. Картинна галерея тільки не має звичних полотен у рамках, закріплених на стінах. Стіни – то і є полотна. Усе, що створив Ван Гог за свою відносно недовгу кар'єру художника, можна побачити тут. Ми спеціально збудували окремий павільйон. Не намагалися пристосувати ті, що є, бо вони не відповідали всім вимогам. Особливий відділ експозиції, який точно не знайдеш у картинних галереях, це віртуальна реальність. Прогулянки із митцем, тією частиною Провансу, де він жив. Причому пейзажі створені на основі його малюнків. Іноді важко зрозуміти сучасне мистецтво. До прикладу, що хотів сказати автор ось цієї скульптури. Та буває, що сучасні технології допомагають осягнути мистецтво класичне. Ми з вами живемо у дивовижний час, коли уся мудрість людства може уміститися у невеличкий смартфон, а картини, створені 1,5 століття тому, оживають. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Мовчазні барабани і розумні гітари. В американському Анахаймі у Каліфорнії стартувала одна з найбільших у світі виставок музичних інструментів. Як поєдналися традиційна майстерність і сучасні технології – дивіться далі. Ерік приїхав до Штатів зі Швеції. Його батько і дід усе життя виготовляли музичні інструменти. Ерік тепер осучаснює сімейну справу, демонструє свій винахід – цифрову губну гармоніку. Сенсори реагують на рух повітря під час вдоху і видоху, перетворюють їх на цифрові повідомлення і передають на синтезатор, який і відтворює звук. Синтезатор може бути і залізним, і у вигляді додатку на телефоні чи програми в комп'ютері. Особлива ця гармоніка тим, що мелодією музикант може ні з ким не ділитися, а слухати звук через навушники. Я люблю грати на звичайній гармоніці, але вона дуже гучна. А в мене дружина, діти, сварливі сусіди. Тож я вирішив сконструювати такий прилад, щоб можна було грати в навушниках і нікому не заважати. А це вже перша у світі розумна укулеле, за словами її винахідника. Міні-гітара сама підказує музикантові, які лади затискати. Це інтерактивна система для людей, які все життя хотіли навчитися грати на укулеле, без особливих зусиль. Через Bluetooth інструмент під'єднується до мобільного додатку. Програма показує, як брати акорди і грати боєм. Відбивати ритм на ударній установці із 10 інструментів і не гнівити сусідів. Американські музиканти хизуються останньою версією своїх віртуальних барабанів. Це набір сенсорів вартістю $100. І грати теж можна в навушниках. Палички змінюють колір залежно від того, по якій частині ударної установки вдаряєш. Якщо по робочому барабану, то колір блакитний. Якщо по тарілках, то зеленуватий. Якщо по долівковому том-тому, то червоний. Те ж саме і на ногах. Датчики підсвічуються, коли натискаєш на педалі.
Хоча чимало експонатів на виставці цікаві для простих смертних, це закрита подія. Потрапляють сюди акули музичного ринку, профільні журналісти і спеціально запрошені гості. Побувати на шоу мріють музиканти з усього світу, адже виставка задає тон майбутньому всієї індустрії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Заборонити ялинкові базари в Києві вже цього року пропонують у громадській раді при КМДА. Там переконані, що це зменшить кількість ялин, які привозять до столиці на продаж. Тож і змарнованих молодих дерев, і ялинкових звалищ поменшає. Магда Кривов'яз вивчала плюси та мінуси такої перспективи. Здесь елки, которые собраны с Оболонского района Киева. А мы посчитали здесь примерно 800. Це так зване ялинкове кладовище неподалік Оболонської набережної. За словами громадських активістів, база з продажу ялинок звезла сюди з усього району всі непродані дерева. В среднем по Оболонскому только району Киева все предприниматели не продали 50% из того, что они хотели реализовать. Большинство предпринимателей, они просто побросали елки. Некоторые даже их не просто бросили, они розрізали їх пополам для того, щоб не доставайся жити нікому. Залишені обабіч дороги ялинки та сосни після Нового року лежали по всьому місту. За два тижні комунальники зібрали майже 7 тисяч новорічних деревцят на переробку. Більшість з них були покинуті. У громадській раді при КМДА кажуть, цьогоріч у столицю на продаж звезли понад 100 тисяч ялинок. А згідно з їхніми дослідженнями, така кількість киянам не потрібна. Тож вирішили ініціювати заборону на ялинкові базари. Переважно. Кількість киян, як не дивно, на сьогоднішній день користуються штучними ялинками на свята. От. І тільки 15-20% киян купують, власне кажучи, натуральні ялинки. От. Спираючись на це, комітет висловив думку про необхідність закриття подібних ялинкових ярмарків наступного року. Ввести їх в межу проведення перед новорічних святкових ярмарків сільськогосподарських, виділити там територію і там проводити ці ялинкові ярмарки. Підтримують таку заборону і в управлінні екології, а ще закликають на Новий рік ставити або штучну ялинку, або у спеціальному горщику з землею, щоб потім можна було її висадити. Ще один варіант – запровадити практику або лісництва, які вирощують новорічні плантації, вирубували зелені красуні лише під замовлення. Це дуже непогана практика. Це дуже непогана практика. Вона, ми також намагаємося її популяризувати, розвивати таку систему. У нас є такі місця в двох лісопаркових господарствах в Києві. На їх територіях є такі розсадники, де можна людина замовити, скажімо так, цільове. До наступних новорічних свят громадська рада буде звертатися до КМДА з пропозицією зробити рішення про заборону ялинкових ярмарків офіційним. Магда Кривяз, Олег Невідомський, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Яскравим маскарадом відганяли злих духів у гірському селищі Мілювка на півдні Польщі. Барвисте видовище там влаштовують з нагоди Нового року вже кілька століть. Місцеві мешканці перевдягаються у демонів та відьом і танцюють під гучну музику. А ще змагаються у вправності володіння батогом, щоб налякати нечисть і вберегтися від темних сил. У Львові зі смаком відсвяткували фестиваль пампухів. На дегустацію національних ласощів приїхали жителі з різних куточків України. Найвідданіших поціновувачів пампушок відзначили по-особливому. Як саме, розкажуть наші кореспонденти. Львівський етнопарк «Шевченківський гай». Біля кожної хатини колядують і щедрують. На головній площі збираються туристи і львів'яни. На сцену пані Пампухова запрошує 5 сміливців. Кожному дає по 5 пампушок. Головна умова – якнайшвидше їх з'їсти. Оголошуємо старт конкурсу пампухоїдів на 3. 1, 2, 3. Смачного! Учасників конкурсу глядачі підтримують оплесками, а хтось і колядкою. Чотири хвилини 25 секунд. Переможець конкурсу пампухоїдів. Найшвидше здобу з'їв Тарас зі Львова. До конкурсу підійшов по-особливому, з апетитом, жартує Тарас. Один з'їв, другий з'їв, третій, почув, що ще можу четвертий, а п'ятий вже так було важко.
Старався пошвидше, ну і старався перемогти. Поруч зі сценою пампухова хата, біля неї довжелезна черга. Цього року на свято пампуха напекли 10 тисяч цих смаколиків. Пампушки в нас є з абрикосом, з полуницею, з вишнею, з заварним кремом та згущеним молоком. З маком, на жаль, вже закінчились. На святі не лише львів'яни, чимало гостей із різних куточків Західної України. Ось я пробую львівського пампуха, за якого їхав аж 100 кілометрів. Так, і з чим же ж він? Смачно? Дуже смачно. Запрошую до Львова на свято пампуха. Зберегти українські різдвяні традиції – головне завдання фестивалю, розповідають організатори свята. Ми завжди пишалися, що Галичина береже традицію випікання пампушків. Щоб долучитися до цієї давньої традиції, не так багато зусиль потрібно. Ну і головніше – це в серці і в душі оце свято тримати і відродити в собі. В наші часи це важливо. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львів. Рецепт щастя від мешканців села Щасливе на Закарпатті. Вважають, що саме там живуть безжурні люди. Секрет радісного життя дізнавалася наша кореспондентка Мар'яна Мартин. 20 кілометрів від траси і в кількох кроках від лісових хащів розташоване село Щасливе, що на Закарпатті. Ще 70 років тому тут було тільки 50 хат. Нині в Щасливому проживає 360 жителів. Чи відрізняється життя закарпатських щасливців? Йдемо перевірити. Кілька кілометрів бездоріжжя. І ось перша хата. Щоб дістатися до неї, йдемо глиняною стежкою. На просторому подвір'ї гуляють кури й коза. На ганку нас зустрічає господиня. Привітно відчиняє ворота. Розповідає свій рецепт щастя. Точно щаслива. Той мені нико не докучає. Маву корову, козу маву, бика маву, свинюсь не зарізали. Добре, все. Мешкає із зятем і внуком. Кілька років тому померла донька й чоловік. Горе відпустила. Знову почала жити. Часу сумувати немає, роботи багато. Господарство велике. Прощається з нами і йде годувати козу Афродіту. А ми вирушаємо далі. На подвір'ї однієї з хат порається у винограднику Іван Шуха. Він один із найстарших жителів села. Йому 82. Я до сих пор роблю армійську зарядку. Починаю от розминки. Сюди то є 14 або 15 упражнень. Далі присідання. Обов'язково посміхатися треба. Робота, зарядка, усмішка – це перші рецепти щастя від місцевих жителів. Розказали нам і легенду про назву села. Раніше воно Сиренчливим звалося, а це місцевим діалектом означає вдача. У нас тут село було там у другому місті, старе село. Там якась була епідемія, типу щось таке. І всі там повмирали від якоїсь болячки, а потім одна сім'я сюди прийшла, і вона ужила, і так щасливо, типу, воно було Сиренчівці, Сиренча. Про рецепти щастя місцевих жителів знають і в навколишніх селищах. Кажуть, люди тут дивакуваті, не сумують через буденні негаразди, дорогий хліб чи брак грошей. Люди щасливі, трудолюбиві, якби не були вони тут щасливі, то втікали б звідси. На 360 душ села Щасливе – один магазин. Є маленька школа, церква. Більшість жителів – безробітні, а хтось на роботу долає кілометри до Мукачева. Але селяни кажуть, того, що мають, їм вистачає. Бо для щастя, запевняють, багато не треба. Головне – не засмучуватись без причини, шукати сенс життя у дрібницях. І щасливого Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У притулку для тварин у штаті Північна Кароліна з'явився незвичний пацієнт. Котик на ім'я Базука заважки 16 кілограмів. Щоб привезти його до ветеринарів, довелося замовляти спеціальну клітку і кликати двох співробітниць притулку. Тепер Базука сидітиме на суворій дієті. Лікарі кажуть, має скинути близько 10 кілограмів. SpaceX успішно випробувала аварійний порятунок екіпажу. Корабель Crew Dragon на висоту 20 кілометрів вивела ракета-носій Falcon 9.
На борту були манекени астронавтів із датчиками, щоб відстежувати їхнє самопочуття. За півтори хвилини в ракети за сценарієм відмовили двигуни. Капсула з астронавтами відділилася і приводнилася неподалік узбережжя Флориди. Після цього випробування Crew Dragon має отримати дозвіл на політ від МКС вже зі справжніми астронавтами на борту. Такими були головні події на цей час. Слідкуйте за свіжими новинами на нашому сайті podrobnosti.ua. А ми з вами побачимося вже завтра. Гарного і продуктивного вам дня.